Вітаю вас! Хочу сьогодні поговорити про серіал від Netflix Відьмак, а конкретніше зробити огляд першої серії. Особливо цей огляд допоможе тим, хто нічого не второпав чи не зміг провідчуватися глибиною Всесвіту. Одразу скажу, що я дуже сильно вподобав собі книги. Настільки сильно, що, підходячи до фіналу, брав відпустку на роботі, аби не відволікатися уже ні на що. Окрім хорошої пригоди, читачу також сподобається ненав'язлива думка про чорне і біле, яке існує у всесвіті відьмака так само, як і у реальному світі. Проте, як і в реальному світі це дуже суб'єктивні поняття, і кожен має можливість обрати своє трактування багатьох подій. Це диво, як Сапковському вийшло настільки відсторонено доносити розумні думки, аби ми могли абсолютно самостійно роздумувати, і ніхто нам цьому не допомагав. Так як я належу до класу консервативних людей, яким хлібом не корми а дай канону трішки, огляд буде в стилі порівняння тої самої шедевральної книги із відверто забіжу наперед, не надто якісним серіалом. Перша сцена нам показує битву з Кікіморою. Вступ прикольний відразу приковує до екрану. В даному випадку навіть виграє, попри суховатий початок оповідання в книзі. Там відьмак одразу плететься у місто, везучи на віслюку дохлу Кікімуру. На ослика я б подивився, але натомість нам дали Бембі, так що все гаразд. Коли я дивився цю битву з Кикімерою вперше, знаєте, я навіть не зауважив, що монстр одразу застерігає глядача, на яке дно спускатиметься серіал впродовж наступних восьми серій. Здавалося б, ось тут відьмак стоїть твердо на своїх двох, а ось тут уже тоне в безодні й дна не видно. Ех, символізм наше все. Та довго на болотах не залишатимемося. Оцінимо шикарну музичку із заставки і рушаємо із Геральтом до міста. Каба. Тут ми відразу стикаємося із страшною розбіжністю першоджерела із серіалу. В книзі Геральт, приїхавши до міста, спершу направляється до головуючого там Віта, який до того ж є його файним знайомим. Настільки файним, що пропоную йому. А, облишу поки що це. Давайте я вам зачитаю сам із книги, як Геральт говорить звітом про Кікімору, і вам одразу все стане ясно. Де, де, де ти його взяв? Звідки? На греблі, за чотири милі перед містечком, на болотах, кельдемейни там мали пропадати люди або діти. А, було таке. Але ніхто, ніхто не міг би і припустити. Гей, люденьке, додому, до роботи. Це не вистава. Прикрий то тіло, Геральте, мухи злітаються. У хаті від мовчки схопив глечик пива і одним духом вихилив до дна, важко зітхнув, шморгнув носом. Нагороди немає. Ніхто навіть не припускав, що щось таке сидить у солоних болотах. Факт, кілька осі пропадало в тих місцях, але мало хто по тій гребі лазив. А ти звідки там узявся взагалі? Чому не їхав головним трактом? На головних трактах для мене не просто із заробітком. Я й забув. Відстримав відрижку на душі щоки. А така була спокійна місцевість. Навіть хованці рідко колись бабам бабами молоко. І на тобі під боком яке страховидло. Виходить, я тобі дякувати повинен, бо заплатити я тобі за нього не заплачу, не маю на те фондів. Ех, кепсько, придалося б мені трохи грошенят, щоб перезимувати. бо збираюся до її спадину, але вже не знаю, чи встигну до того, як сніги дороги закриють, можу застрянути в якомусь із містечок уздовж лютонського тракту. А у Блавикіні довго забавлятимешся. Та трохи не маю часу на забавки, зима йде. А де зупинишся? Може у мене? Вільна кімнатка є на горищі. Навіщо маєш дозволяти тим корчмарям-злодіям обдирати себе? А так поговоримо, розповіси, що у великому світі чути. А чому б і ні? Але що на те твоя лібуша? Останнім часом я помітив, вона не надто мене любить. У моєму домі від баби голосу зась. Але між нами не роби більше того, при ній що останнього разу за вечерю. Йдеться про те, що я кинув ущурраведелкою? Ні, йдеться про те, що ти влучив, хоча й було темно. <рес> я думав, воно весело буде. Було, але не роби більше того при лібуші. Хороший діалог. Розкриває вже потихеньку характер відьмака, його стиль життя і навіть трішки посміхає непомітним гумором. І це ще Геральд надто сором'язливий і не дуже палкий на слово, можете бути певні. Персонаж намертво різний від серіального відьмака, який лиш і прославився своїм. Fuck. Як бачите, ніхто в місті його не зустрічає безпідставним хейтом, не грозяться вбити тільки тому, що бо, а навпаки, сам голова пропонує житло у своїй хаті. Як добавка до цього, книжний Геральт. Має трохи звичної людської логіки. От подумайте лиш, ви вбили монстра на околицях міста і йдете, аби отримати свій заробіток за його голову. Куди спершу ви направитеся із мертвим стервом? Правильно, до того, хто може тобі заплатити за це. Натомість, що робить наш кавалер із серіалу? Йде в оселю п'яного бидла, кабак, і зустрічає там Ренфрі. Ось тут і починається якесь геть незрозуміло мені дійство і поломка всього, що лише можна було наламати. Щоб було зрозуміло в книзі, Від сказав Геральту, що немає грошей, бо ніхто не знав про існування потвори на болотах, отже, і виплати з казни ніхто не передбачив, тому й повів його до місцевого мага, який може щось заплатити, бо використає на певні настоянки трубки Кікімори, чи що воно йому там ще може знадобитися. Відьмак зустрічається з магом, який, виявляється, увага, старий знайомий Геральта Стрегобор. Саме так старий знайомий. Я без поняття, навіщо було в серіалів давати, начебто вони гель незнайомі. Точніше догадуюся, бо з відьмака ліплять типового американського бойовика вісімдесятих, а він має бути відлюдником, обіженим, зодні диким, і якщо відкриває рота, то лише для того, аби видати якусь правду матку, з якою погодиться кожен глядач, і побачить себе в образі непризнаного генія самітника. Стригоборжі ж розповідає Геральту про те, що його переслідує певна мутантка, народжена під прокляттям Чорного Сонця. І просить його, аби той допоміг йому і людству, яке згідно прокляття, потоне у власній крові через цю персону. Ну, допоможе нехай і в знак дружби. «Останнє ми зустрічалися, сказав Геральт, при дворі короля Іді у Ковірі. Я прийшов по платню за вбиту амфізбину, яка тероризувала округу. Тоді ти й твій побратим завіст на випередки називали мене шарлатаном, бездумною машиною для вбивства і, якщо не помиляюся, стервоїдом. У результаті і дімало того, що не заплатив мені анішеліга, так і ще й звелів за 12 годин забратися з ковіру, а оскільки клепсидра у нього була зіпсована, то я ледь устиг. А тепер ти говориш що розраховуєш на мою допомогу, говориш, що тебе переслідує потвора. Чого ти боїшся, Стрегоборе? Якщо вона тебе дістане, скажеш їй, що ти потвор любиш, бо бережеш її і дбаєш, аби жоден відьмак Стервоїд не порушував їхнього спокою. Звичайно, якщо потвора тебе після цього випатрає зжере, вона виявиться страшезно невдячною. Ось так все далі й далі ми вникаємо у всесвіт фентезі. Бачимо його закони, повір'я та чуємо про невідому поки антагоністку прокляту Ренфрі. І хоч Відьмак каже, що прокляття Чорного Сонця це пафосна назва блудослівних магів для найзвичайнісінького затемнення сонця та доволі скептично ставиться до слів чаклуна, читач не бачить самої Ренфрі і ознайомлюється із персонажем виключно як холоднокровним масовим вбивцею, чим звірством є єдине пояснення проклята. А тепер давайте повернемося до нашого поламаного і дурного повістування на адаптованого серіалу. Перед нами серед застяної кнайпи показують милу дівчинку із великими сумними очима, яка чомусь має авторитет перед розбійником, і пробує вести порожній діалог із табуреткою. Ой, вибачте, з відьмаком. Цікаво, чому це я сплутав Геральта із табуреткою. А, мабуть, тому що якби Ренфрі пішла на кухню і поставила перед собою дубову табуретку, вона могла б точно так само успішно з нею побалакати. Ну єдине, що табуретка б ще не закидувала типову клішовану фразу, яку прийнято у всіх дешевих фільмах чоловікам, говорити жінкам, аби здатися розумним і сподобатися. Моя мати земля їй пухом дуба дала б. Я їй не розповім. До речі, діалоги в даному серіалі просто чумові. Як згадаю, що там попереду назбирав, аж трісти куро починає. Але добре, про табуретку приходить Мірійка? На мить, аби ви розуміли, це п'ятилітня донька того самого Віта, якого повністю вирізали із серіалу, і натомість встановили оцього персонажа. Навіщо? Звісно, я не знаю, але дивлячись по тому, які діалоги вона веде, здається, це збалансовування жіночими персонажами чоловічих і штучний показ рівної, сильної жінки. Ну, але це моє імхо, думайте самі. Тим не менше, цим персонажем нарубали такі дрова, що то просто торба. Відразу й почнімо Мірійка кличе відьмака при Ренфрі, і та розуміє, навіщо. Ренфрі ж приїхала в це місто, аби вбити Стригобора. Чому б їй не піти слідом і не попасти у замок мага разом із Геральтом? Це, до речі, ще одна причина, чому заводити відьмак у кабак і знайомити спочатку із Ренфрі було тупо. Ідемо далі. Мрійка каже, що вбила щура виделкою? Навіщо це робити? Тобто в уривку, який я читав, цей момент із мишею, внесено як жарт, і він стосується для того, аби охарактеризувати вміння відьмака. А тут сценаристи просто нарізали кучу фраз різних персонажів, аби міг існувати штучно введений новий персонаж. Чому це не зробити якось розумніше? Ну а далі. Такі море корисні, контролюючи сильність населення. Стоп, що? Море корисні? Контролюють чисельність населення. Хм, Ні, не може бути. Напевно, якась помилка при перекладі. Давайте в оригіналі послухаємо. Ну, в Від ситуації ми ми просто наша, це саме, ми вже, наші полномочі і все. Нарешті в серіалі нам таке показують стригобора. Нудний діалог, кілька пафосних цитат від табурета, і, звісно, ніяких жартів про ілюзії голих жінок і що з ними можна було би зробити, не буде. Бо толерасти не знаються на такому понятті, як гумор та самоіронія тих, кого цей гумор може зачепити. Давайте просто різати і цензурувати все, що негідно виставляє жіночу постать. Так. Далі якась незрозуміла сцена, діти граються, дівчинка дивиться в кадр, хто вона така? Цірі? В смислі, ти ще ж повинна жити в яйці свого батька. Добре, добре, я відразу знав, що це Цірі, бо я знав про кастинг акторів і очікував її побачити. Вирішив на цьому акцентувати увагу, бо хто не знайомий з книгами і не знає, хто така Цірі, той ніколи в житті не второпає, що це інша хронологічна відка. Серіал не дає ніякої можливості це збагнути. Можливо, Netflix думали, що це чудовий хід загадка, за який їх вважатимуть геніями, але по ділу всралися. Як на мене, то можна було б написати роки, як це роблять усі нормальні фільми, які переносяться у часі. Бо, відкрию вам секрет, комфорт глядача під час перегляду це пріоритет для кіноіндустрії, але не в нашому випадку. Добренько, повернемося до того, що відбувається на стрічці. Так я все ж докопаюся до цієї тупої сцени. От чому цілі пириться на вершників? Цей трюк виключно для тих, хто не знає, що це за малу, нам показують. Бо хто в курсі про Цірілу, розуміє, що вершники їй нічого не зроблять, адже вона їхня принцеса. Якщо ж ви не знаєте, що то за чувіха, буквально через секунду вам обламають всю драму ситуацію ті ж чувачки, які задумали в попередній сцені зробити міні драму. Хоча яка взагалі драма може бути довкола персонажа, на якого тобі плювати і ти про нього нічого не знаєш, тяжке питання. Вважатиму, що просто всі причасні до сценарію і картинки ідіоти. Далі йде незрозуміла мені філософія життя від дідуся цірі про кості вершника, і добре що не обісралася. Спізнілим щенятам лаяти не дозволяли. Я грала на площі говорити правду у кості відданим та сміливим. Цього разу виграла? Як Забудь я тобі показував. ціну виграла б. Якби не приїхав Вершник і все не зіпсував. Я укладаю. Якщо не можеш виграти в кості через якогось вершника, що робитимеш у битвах? Перед короною цінтри. Принаймні, не обізналося. Навіть не звертатиму увагу на цей понос слів. Мене турбує інакше. Я, звісно, не знаю. Можливо, це яріс у ненормальній сім'ї, але якось чисто так випадково сталося, що я ніколи не був свідком розмов про злягання ні моїх мами з татом, ні дідуся з бабусею. І можливо, через це я виріс дещо консервативним, але. Ну, шлях би його трафив. Ну це навіть вже не проблема даного серіалу. Це вже якась тотальна норма для всіх голівудських стрічок показувати відносини між батьками і дітьми, наче вони всі рівні між собою і не ну ніякої субординації перед старшими. Я тебе зараз і сам уклав би. Дайте мені час, моя королево. Я втомився від подорожі до островів та подружніх обов'язків. Ух, переносимося до застілля. Цірі сидить поруч із якоюсь невідомою мені особою. Так, звісно, я чув, що в серіалі її звуть Каланта, і це ім'я співзвучне із тою самою Каланта, яка є бабцею Цірі, але це точно не бабця. В книзі пару разів вказується прямік для танкістів, біла і смарагдовими очима, зелені очі, попелясте волосся. І я міг би горіти, палати, рівіти та стогнати із приводу, що вони знову курва наадаптувалися. Але ні, в книзі ми бачимо врівноважену, сильну, глибоко розумну жінку, королеву, яка має настільки сильний авторитет, що він аж крізь сторінки переносився до моєї шкіри, перетворюючись на мурашки. Кожного разу, коли трапилися події відьмака в цінтрі, я кайфував і насолоджувався львицею із цінтри. Це просто шикарний персонаж, який містить у собі водночас королівську палкість, войовничість і беззаперечність та жіночу лагідність, душевність і слабкість. У серіалі цього персонажа немає, є просто якась тупа леді Гопнік, яка чомусь посіла місце Каланте ну, мабуть, адаптація. Забрала її ім'я. І творить чудеса. Отож, Цирі каже Леді Гопніку, що в її віці Леді Гопнік вже виграла свою першу битву. І в мене чисто питання до всіх, хто ще не втратив здоровий глузд із пропагандою фемінізму і сильних жінок у кіно. Ну, от скажіть мені, ну тут байдуже який час, байдуже на настрої суспільства. Але от, ну, уявимо, що це все ж таки середньовіччя. Яку битву могла виграти жінка в середньовіччі в 11 років? Ну припустімо навіть, що жінку хтось би взагалі взявся вчити в військовій справі. Ну бо такий там всесвіт і наскільки там рівноправність. Але, ну хто в 11 років зміг би очолити битву? А яке військо пішло би за 11-річною? Ну це ж ідіотизм, ні. Ну до того ж, сама Леді Гопнік в подальших серіях жаліється Геральту, що чоловіки ведуть себе по-свинськи з жінками, до того ж сама видає свою доньку як худобу на спарювання. Ну ви ж самі це показуєте. То я не розумію, який же ж всесвіт у вас, де жінки нібито незаслужено пресуються поганими чоловіками, чи де жінка може вести війська в бій та ще й в 11 років. Розумієте, в чому тут головна біда? Сенс в тому, що цю битву дійсно згадували в книзі, і Каланти дійсно вигравала свою першу битву. Але, по-перше, вона там це робить у дорослому віці. По-друге, вона там королева вдова уже на той час. По-третє, там немає насичення пропагандою. Жінок мучили всю історію, бідолашні жінки, жертви ублюдків чоловіків. Та сценаристи, в угоду сучасним настроям в Америці, вирішили одразу всістися на два стільці голою сракою. Ну от і получилася дира. Та дира на тому не закінчується. Трішки далі, Ренфрі, сидячи в лісі з відьмаком, згадує про цю саму першу битву, яка відбувалася, увага, нещодавно. Події в лісі це приблизно за пару років до народження цірі. Тобто, якщо уявити, що Каланти народила доньку Повету в 16 років, а та народила Цірі теж десь в 16 років, то виходить, що Каланти на момент першої битви мінімум 30 років. Тож виходить, що Каланти виграла першу битву не у віці сучасної Цірі, от вам і дира дерезна, яку самі собі викопали на власну голову. У моєму віці ти виграла свою першу битву під хочебужем. Вертаємося до Ренфрі. В книзі Геральт застає її ввечері у своїй кімнаті, яку йому запропонував Віт. Але так як Війта немає і кімнати немає, наш табурет бомжує в лісі і спілкується із пліточкою. Сидять вони тут, балакають про більші й менші розміри. Аж тут Ренфрі вповідає Геральту, що в дитинстві вбила мисливця, який повів її із замку вбивати. І тут є один важливий нюанс це брехня, бо в книзі вона якраз каже, що не вбивала його. Але чому це має сенс, окрім як я не розумію, навіщо взагалі чорне міняти на біле просто так? Тому що в діалозі з Тригобором мах втирав табуреці, що дика і жорстока Ренфрі ще малою заколола шпилькою мисливця, якого найняли в замку, аби він її вивів в ліс, вбив і на доказ приніс серце і печінку. А в діалозі з Ренфрі відьмак дізнається, що ніякою шпилькою вона не заколола мисливця, що мисливець вирішив не вбивати її, бо, так би мовити, пожалів, лиш побив і зґвалтував. Тут же ще один ляп фільму, бо якщо ж, по вашій версії, вона таке вбила мисливця і його знайшли із шпилькою у вусі, то звідки у Ренфрі ця шпилька в даному кадрі. Белі сцена, де яскраво показує, що мої слова не були пустими, і діти, біля яких бабка з дідом обговорюють камасут, ростуть балуваними і лізуть на голову. Цірій біситься і розмовляє з оточенням так, наче вони повинні її розважати і бавити під час бойових дій. Та облишимо це спокою, перенісімося до самих бойових подій. От мені цікаво, звідки доносять інформацію на поле бою про кораблі. Звідки чоловік леді гопнік, який б'ється поруч, знає інформацію, якої не знає вона? Як він знає, що вони програють? Ти не можеш всього цього знати під час бою, беручи участь у самому бою. Ну от самі ви колись стояли в Юрбі, Ну от на Майдані, скоріш за все, були. Настільки легко вам було оцінити, що зараз відбувається, і скільки навколо людей, коли ви були в центрі цього натовпу. Розумієте? А, тут і є сенс вищих звань, вони дані не просто так, вищі чини керують і отримують інформацію під час битви. Згідно інформації, можуть спрямовувати чи відкликати військо за допомогою умовних сигналів. Тут же срали на любу роботу логіки. Ну а що ж, фентезі дивляться лише тупі підлітки, схаваються підряд. Ой, стоп, у вас же ж обмеження 18 то, мабуть, такої не підлітки будуть це все хавати. Їдемо далі. Захисти нас від темряви, що нависла над нашими душами, принцесу Тіріла? <після> Пішла в сраку. Показують нам сцену взяття замку. Скажу відверто: загалом, мені подобається розвиток лінії із життям замку останні хвилини. Хоч в книзі це згадується лише заднім числом, як цінтра впала, але в серіалі це якраз приклад вдалої адаптації. Але оцей момент, коли маг начебто захищає браму в замок закляттям, ну от просто питання чому челіки з Нільгарду, замість того, аби стрілами лупити в браму, не запустили стрілу дві в баняк магу? Чи ви хочете сказати, що там його збоку ніхто не побачив? Та й де ті всі супер-пупер маги, які пізніше показані при битві під содимом? Ну реально, ну наче малі діти прописували сцену, ну наклепали, аби було. А що було, ну яка різниця? Нам ж графік виконати треба, а не якісний серіал зняти. Далі. Я б бісився, якби це була Каланте, але так як це леді Гопнік, то в мене немає претензій, що останні в своєму житті уроки Цірі звучать як цитати Стетхема. Урок номер два: Знай, коли зупинитися. Шикарний урок, просто чумовий. Тепер дівчинка знатиме, що робити і як зараз діяти, коли ти здохнеш. А от якраз говорячи про відьмака, можна було й детально все розповісти Цірі про нього раз уже такі справи. Бо це реально потрібна інформація, аби вона вижила. Але ні, краще розповісти уроки ведення бізнесу і стрибнути із вікна. Ах так, забув. Перед тим ще був відданий наказ видати яд усім, хто в замку. І знаєте, це сильний момент. Мені дійсно сподобалося. От коли батько бере не три флакончика, а два виключно для сина і жінки, а сам, дивлячись з їхньою смертю, заколює себе, ну блін, чесно, просто до мурашок дуже сильно і ну, дуже потужно. На мить дійсно перенісся усю трагедію моменту і провідчувався це відчуттям, що відбувається серед народу. Коли замок беруть, і ти усвідомлюєш, що це все, кінець. Ну, але хороше тривало недовго. І відразу цю сцену плюндрують виведенням цирі і замку. Ну тобто можна було просто втекти із обложеного замку? Ну чому цього не зробили всі, хто труїлися? Давайте глянемо, що було в книзі. А, ну та в книзі вже пізніше Кагир просто розповідає Геральту. Кагир це чорний вершник, хто не знає. Розповідає, як він врятував цірі серед божевілля і пожежі, які відбувалися в замку. Що в цей момент його переклинило. Побачивши все, що творили солдати Нільфгаарду, він вирішив врятувати і відпустити принцесу. А сам за це попав у тюрму. Ну, але в серіалі ми це упустимо, аби краще показати, яка цірі особлива дитина і як вміє пищати ультразвуком. Питань немає коли почали рубати дрова, поки лодоні мозолями не зійдуть, тяжко схаменутись. Та й американцям так супергероїв легше сприймати, як хтось мені це пояснював колись. Але питання на мільйон доларів чому ти так не крикнула при обороні замку? Та ти принаймні міст би могла б зруйнувати перед брамою, які твоя дурна бабка не наказала підняти. Навіщо тоді копали рів довкола замку і придумували взагалі цей весь фортифікаційний захист? Ну геть нічого не показано, тільки і назва, що замок, бо там королі живуть. Ех, Відьмак прокидається після секаса, на який нам натякнули, але не показали. Бо якщо нам і показуватимуть голі жіночі тіла в цьому серіалі, то лише уродливі, без шкіри, ну чи які викручуються якоюсь чорною магією. І правильно, бо ніхір жіночим тілом насолоджуватися, воно не для того таке красиве створено, воно аби, ну аби е, е, бути рівним чоловічому, поняли? От одного я лише натяковся якось не второпав. Е, показали щось дуже дике, начебто табурет, який ніжний коханець. І тут у мене трохи роздвоєння шаблонів. Прям мені здавалося, такі сурові мовчазні хлопці не повинні знати взагалі нічого, окрім як ззаду брати, перед тим добряче гримнувши по крижах, щоб не рухалася, і до куща дерева якогось притуливши. Добре, їдемо далі. Показується битва на ринку, де я кайфую від хореографії бійки, хоч це і не канонічний і бойовий танець відьмака. кайфую чомусь страшенно від оцього моменту, хоч це також не канон, кайфую від того, що глядачу нічого не розповідають про тридамський ультиматум. А далі Геральт та вбиває Ренфрі, над смертю якої в книзі я прослюзився, а в серіалі мені плювати. В книзі просто персонажі живі й розкриті, ти розумієш, чому персонажі дійсно мусять битися, що в обидвох є певні духовні принципи, і жоден з них не може інакше, хоч симпатизують одне одному. Геральт вірить у захист простих людей, тим паче у місті, від якого його хороший знайомий, а Ренфрі має єдину жагу в житті, помста тому, хто винен у її поламаній долі колишньої принцеси. І коли вона за крок до Стригобора, вона вже не здатна відступитися назад. Відступитися це слабкість, яка не притамана книжній Ренфрі, і її смерть чудово це ілюструє в книзі. Вона налетіла на нього, кинула спідницю просто в очі тяла пласко зблизька співоберта. Він вислизнув з під удару, крутнувшись поруч із нею. Вона знала цей фокус, прокрутилася разом із ним і зблизька, так що не відчує її дихання, проїхала йому вістрям уздовж грудей. Біль різонув його, але не вибив із ритму. Він крутнувся ще раз у протилежний бік, відбив клинок, що летів до його скроні, зробив швидкий фінт і атакував. Ренфрі відскочила, намірилася до удару згори, та Геральт, присівши у випаді, блискавично рубанув її знизу, самим кінчиком меча через відкриті стегно і пах. Вона не скрикнула. Падаючи на коліно і на бік, випустила меч. Чепилася обома руками у розсічене стегно. Кров поштовхами запульсувала між пальцями, світлими струмочками, стікаючи на оздоблений пояс, на лосені чоботи та на брудну бруківку. Натовп у тісних вуличках захвилювався і закричав, Геральт сховав меч. Не йди, застогнала вона, згортаючись у клубок, та він не відповів: холодно мені. Та він знову не відповів. Ренфрі застогнала, зіщулившись іще сильніше. Кров швидкими струмочками виповнювала ямки між камінням. Геральте, обійми мене. Він не відповів. Вона повернула голову і завмерла, притулившись щокою до бруківки. Стелет із дуже гострим і вузьким вістрям, доти схований під тілом, вислизнув з її мертвих пальців. Ось така от Ренфрі в книзі. До останнього готова вбити. Але на цьому все, звісно, не закінчується народ, який зібрався навколо ринку, не бачив, через що почалася битва, а виглядало все так, що відьмак просто вирішив порізати пару людей, тим паче, що вбиває він дуже жорстоко і некрасиво, значені огидно. й тригобор, який на то все приходить, починає підбурювати нарід, що відьмак влаштував тут різню. Всі зляться, хвилюються, плюються. Тут же підходить донька Війта, Мірілька, і каже відьмаку забиратися геть і ніколи не повертатися. І це має сенс виключно на емоційному рівні, бо тут начебто показується, що відьмак врятував їй життя, а вона, як рибка, ні чорта хорошого не пам'ятає. В книзі ж він не рятував їй життя. Ренфіри просто зайшла на ринок сама. Та й виганяє Геральта Війт, який має цілком логічні підстави це зробити, бо інакше сам ризикує бути покараним за таке свавілля у його місці, якщо винні не будуть покарані. До того ж, Війт має таку владу вигнати людину з міста, бо він тут представник закону. А мила мірілька, чому такі слова гнилі говорить, я взагалі не маю поняття, адже вона дійсно могла просто розповісти народу, що тут відбулося насправді. Тож мотивація персонажа мені не зрозуміла. На цьому, в принципі, і закінчується перша серія. Для тих, хто не знає, розповім ще про певні загадки, які так і не показалися в серії, та які мають вплив чи значення на перебіг серії. Отже, триданський ультиматум, яким хотіла скористатися Ренфрі, аби виманити стрільгобора із башні. Через нього, в принципі, і почалася вся бійня на ринку, через яку відьмак і отримав клеймо м'ясник із Блавікену. Був такий момент перед подіями оповідань про відьмака. Барон Істридаму тримав у ямі розбійника із банди Ренфрі, його дружбани захопили паром через річку, повний прочан це було десь під час якогось свята, послали до барона вимогу, щоб звільнив розбійника. Ну, сам барон, зрозуміло, відмовився, тоді вони почали убивати прочан по черзі одного за іншим. Барон став поступливішим і звільнив розбійника із ями. Пізніше йому загрожувало вигнання або навіть і сокира. Одні докоряли, що піддався тільки коли скількох повбивали, інші ж здійняли галас, що скою він дуже велике зло, що прецедент виник. Що треба було всіх розбійників перестріляти з арбалетів разом із заручниками, ну або штурмом узяти їх із човнів та не поступатися і на палець? Барон ж у суді теревенив, що вибрав менше зло, бо на пороймі було понад чверть сотні людей, серед яких жінки і діти. І це ввійшло в історію як тридамський ультиматум, який Ренфрі пішла ставити магові, а розбійники в цей час стояли на ринку, куди й прийшов відьмак, аби не допустити всієї тієї різанини простих людей. Далі цікаві речі про прокляття Чорного Сонця. З книги ми дізнаємося про теорію, що це прокляття придумали сильні маги для того, аби залякати народ і під цим же ж приводом зачистити нелояльні династії, помішавши їх та поламавши. Таким чином, отримати вплив на політику північних королівств, сема ж Ренфрі стала жертвою своєї Мачухи, а не прокляття, бо справжня матір її померла при родах, а батько король одружився вдруге. Мачуха ж, бажаючи, аби правили її діти, а не пасербиця, намовила Стрегобора, що дитина народилася при затемненні і проявляє лишню жорстокість. А тепер найголовніше є такі люди, що подивляться цей огляд і скажуть. Ну, серіал це адаптація, канон не повинен зберігатися. Давайте я вам поясню, для чого існує і що взагалі таке адаптація. Ну як я це розумію. Існує багато книг, написаних століття, коли чорні люди були рабами, наприклад. Письменники в силу настрою свого часу писали манерою, не надто прийнятою для сучасної людини. Для таких моментів і прийнята адаптація, аби підкоригувати. Або ж, як заявляла сама шоуранерка серіалу Лорен Шміт, даючи інтерв'ю Entertainment Weekly, вона хотіла розширити історію відьмака, дати більше деталей про інших персонажів, особливо про Єнефер і Цірі. Ну що ж я скажу, я бачу лише порубані перекинуті з ніг на голову історії, які не тримаються ні купи і просякнуті пропагандою сучасних лівих настроїв. Так, є історія Єнефер, на яку я так сильно чекав. Але про це ми поговоримо вже в наступних оглядах, якщо це відео вам сподобається, ви його вподобаєте і буде привід робити ще. А наразі дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, які цікавлять, пишіть у коментарях, бо є ідея, окрім огляду, зробити відео з невеличкими канонічними дозами інформації про персонажів і події, які ви бачили, але не зрозуміли. Можливо, саме ваша думка і буде використана. 就是。Just